Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти, як поставити на різні повідомлення та системні звуки свої мелодії. Дуже цікава тема, тому що, наприклад, на дзвінок можна поставити дуже просто любу мелодію. А якщо ми відкриємо звуки, от, наприклад, звук сповіщення. Це зараз я поставив поліцейська рація, наприклад, я хотів от такий звук, щоб у мене стояв. Але коли я відкриваю, я бачу тільки ось такий набір і все. Тобто додати кнопки її немає. І ось у мене вже доданий ось такий звук, який я хотів. Отже, як його додати? В пам'яті телефону є ось така папочка Notification. От саме сюди я її додав. На деяких телефонах, конкретно я хочу сказати по Samsung Galaxy, її в пам'яті прямо немає. Тому її потрібно шукати Media, Audio, і буде папка Alarms – це для будильників, Notification – для повідомлень, Ringtones – для рингтонів, і UI – системні звуки. Тобто туди поміщаєте звук, який потрібно, і він у вас уже буде в тому списку. Отже, на повідомлення я ось тут можу поставити на звичайні смски. Якщо ж мені потрібно поставити на інші додатки, наприклад, Viber, Facebook і так далі, тоді ми йдемо у розділ програми і шукаємо ту програму, на яку ми хочемо встановити звук. Ну от, наприклад, зараз Viber знайдемо. Ось, відкриваємо Viber. Далі відкриваємо сповіщення. І ось повідомлення. Якщо до вас приходить повідомлення, ось тут ви вибираєте із списку, і у вас вже буде та мелодія, яку ви додали. І ось ви можете ставити на різні дії. Ось повідомлення також список. Далі ми можемо на виклики ставити свої мелодії. Тобто, уже це стає можливо, тому що ви в список додали цю мелодію. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.